США припиняють підтримку курдів у Сирії та остаточно виводять свій контингент із цієї країни. Про таке рішення президент Трамп повідомив у Твіттері. Конфлікти на території Сирії він назвав міжплемінними війнами, брати участь у яких для Вашингтона безглуздо. Трамп наголосив, що США майже 3 роки своїм коштом стримували конфлікт між курдами та Туреччиною. І хоча курди воювали на боці міжнародної коаліції, подальша участь Америки у цьому протистоянні не має, на його думку, сенсу. Це ще раніше, я нагадаю, Вашингтон дав добро на оголошену Анкарою спецоперацію, яка повинна відтиснути курдів від турецького кордону.